привіт усім, хто дивиться програму «Хендмейд майстерня». Сьогодні будемо робити прикрасу, яка врятує нас у будь-якій життєвій ситуації. Ну і найголовніше, що все це буде зроблено своїми руками. Якщо у вас вдома раптом завалявся отакий от шнурочок, який був винятий із старих шортів, то можете його використати і зробити з нього справжнісіньке намисто. Окрім шнурка, нам ще потрібні якісь декоративні елементи. Я обрала теж такі пухнасті, м'якенькі, малесенькі бомбончики. Будемо використовувати різні кольори, ну або один, подивимось вже по ситуації. Все дуже просто, також нам необхідний клей, щоб потім їх прикріпити до нашого намиста. Ну і я пропоную сплести з нього щось гарненьке, простими вузликами. Захоплюємо вузлики, які, мабуть, відомі кожному з дитинства. Один через один. Також можна спробувати заплести косичку або скористатися якимись іншими морськими вузлами. Вузликів є дуже велика кількість, вони гарно виглядають, особливо якщо акуратно їх заплести, а з таким шнурочком робити це дуже просто і легко. Тому кілька секунд, і наш шнурочок уже зовсім не шнурочок. Обов'язково залишаємо краї, щоб ми могли зав'язати це намисто на шиї. Ну і, в принципі, чесно, воно мені і так уже подобається. Але думаю, що ще можна щось сюди додати. Занадто блискучі елементи мені не хотілося додавати, тому що воно таке дуже простеньке. Тому візьмемо червоні бомбончики. Приклеїмо їх де-не-де. За допомогою мого улюбленого клею пістолета. Чекаємо кілька секунд. І наше намисто готове. Так швидко, мабуть, я ще ніколи нічого не робила. Ані, ще одну бусинку потрібно приклеїти. Найдавніше намисто було знайдене в Ізраїлі в одній з печер. Його вік становив близько 100 тисяч років. Це намисто складалось з черепашок. Всього історикам відомо близько 150 різних видів бус, які вони знаходили при розкопках стоянок давньої людини. Наприклад, бусинка, яку знайшли під час розкопок у Єгипті, вважається найдавнішою скляною. Деякі народи надавали дуже велике значення намисту і за нього віддавали що завгодно. Наприклад, європейські моряки міняли скляне намисто на золото у африканських тубільців. Американські колонізатори за кольорові намиста зі скла купили у індіанців острів Манхеттен. Цікаво, що зараз намисто класифікують за довжиною. Наприклад, колор має довжину 30-35 см, одягається безпосередньо на шию і, як правило, щільно її облягає. Чокер – більш вільний варіант бус, його довжина 35-40 см. Він зазвичай розташовується над ключицею. Принцеса – класичний варіант бус, їх довжина 43-48 см. Матіне в перекладі означає ранок, довжина цих бус 50-60 см. Опера. Їх довжина зазвичай становить 66-91 см. Також є види роуп і лареат, які перекладаються як мотузка чи жгут і мають довжину 120-180 см. Ну а ми продовжуємо. Залишається приклеїти ще тільки одну малесеньку таку бусинку пухнасту. І все готово. Таке намисто чудово підійде для літньої сукні, прикрасить будь-який образ і допоможе вам виглядати завжди неповторно. Такі от прості ідеї для вашої краси в програмі «Хендмейд майстерня». Будьте креативними і не перемикайтесь!